Как же это страшно. И вот буквально 4 месяца назад мы учились в этих кабинетах. Экран пострадал. Откусы немножко, да? Кабінет музики. Це окупований Сєвєродонецьк. Інфраструктура міста росіянами знищена на 90%. Води, газу, світла немає. Окупаційна влада визначилася зі своїми діями. Відновлювати місто місцевим пропонують самотужки. У Попасній ситуація гірша. Місто майже зруйноване, і окупанти вже повідомили, відновлювати його не будуть. Люди тут живуть у підвалах. Натомість у дворах загарбники встановили гради і стріляють у бік ще вільних територій Луганщини. На чоловіків на окупованих територіях Луганщини росіяни влаштовують справжнє сафарі. Плани з мобілізації не виконуються, тому уже з понеділка долучають керівників ОСББ, які мають відкривати зачинені під'їзди і роздавати повістки. Да, і через дорогу. Да, і ще одного забрали. Короче, давай, Серега, ми його... Через брак чоловіків у терористичній ЛНР сюди почали завозити росіян. У щастя, привезли чоловіків аж із Москви. Ті мали будувати зруйновані росіянами об'єкти, але їх кинули на гроші. Мобілізатори ФСБшники часто захоплюються полюванням на чоловіків. В автобуси пакують усіх без розбору. Мобілізували і приїжджих росіян. Потім розібралися і відпустили, але на роботу наступного дня половина російських чоловіків уже не вийшла, бо гарматним м'ясом навряд чи хтось хоче бути. Окупанти визнали свої втрати у Кадіївці, коли наші військові накрили базу вагнерівців на місцевому стадіоні. Цей спецотряд погиб в Стаханові. Більше 100 мальчишок. Нині увага орків сконцентрована на Донеччині. Рашисти намагаються атакувати з окупованих територій Луганщини. Бахмут, Білогорівка та Верхньокам'янка і далі тримають оборону. На Донеччині найважча ситуація у селищі Піски. Населений пункт розташований близько до Донецького аеропорту. І війна тут не припинялася останніх 8 років. Російські окупанти мають намір захопити трасу М-04 – основний підхід до Донецька з заходу. Тому особливо запеклі бої нині розгорнулися за селище Піски. Врегулювання, мабуть, залишається спірним. Генштаб визнає часткове просування тут ворога, проте селище під українським прапором. Гарячою точкою Донбасу є і Красногорівка. Тривають бої біля Первомайського, відбито чергові спроби наступу на Мар'їнку. А хто ранений? Дід, там і рука, там. А де він? Та у. А, от він. Хай, синочок. Озвірілі окупанти безупинно обстрілюють мирних громадян, цілять у багатоповерхівки та приватний сектор. Хазяїн! Хазяїн! Пойдем. Нога пробита. Погнали. Віталіч, здай назад, он ранен. Он ранен, еле виходить, здай сюда. Пойдем, сейчас завяжу тебе турнікет. Російські війська сьогодні обстріляли і Слов'янськ. Цього разу минулося без жертв. На мікрорайоні Північний знову обстріл, зруйновано декілька приватних будівель. Черговий обстріл і в Краматорську. На цій вулиці половина будинків знищена чи пошкоджена. Все хорошо, нікого без жертв. Ну, собачка тільки погибла. Любимиця сім'ї, от у людей погибла, її ранила, вона з теплотою, а так людей нет. Але перед цим в тому ж Краматорську внаслідок удару іскандерами по приватному сектору загинули троє мешканців та 15 поранено. Такий бу-бух, і тут всі осколки, все порозліталося. Спочатку була вспышка, а потім взорвалося, і вже в ушах була така, взагалі не слышно, да я навіть не слышала, що я говорив. Квартира попала. Одна і тут і вторая. Поліція документує даний злочин, збирає факти. Буде порушена кримінальна справа за ознаками частиною 2 статті 438 порушення правил та звичаїв війни. І всі матеріали будуть скеровані до головного слідчого управління Служби безпеки України. Під вогнем і Донецьк. Окупований обласний центр обстрілюють самі ж росіяни з окупованої Макіївки.
Евакуація і особливо з лінії фронту проходить у вкрай важких умовах. Хазяєва! Давай виходи на евакуацію, дід! Здравствуйте. Ранений хлопець. Сусід ранений. Давай, виходи. Вивозять і тяжкохворих, та тих, хто не може самостійно пересуватися. Колеску забирайте. Щодня з Донеччини евакуйовують до 500 людей. До настання холодів всі жителі області мають опинитися в безпечному місці. З вірою у Збройні Сили України Євген Соломін, Олексій Лабунець. Подробиці телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини. Відходіть в бок.